Зібрав нас Господь, щоб ми у цей день 60-ї річниці упокоєння святителя Воїна Ясенецького Луки помолилися до нього за Божественною літургією. Це дійсно святий, який є надзвичайно важливий у спасінні кожної людини. Його шлях є прикладом для всіх нас, прикладом мученичества і сповідничества, який все своє життя пройшов через тяжкі випробування і труднощі. Народився в дуже релігійній сім'ї. Дивлячись на те, що батько був католиком, мати православна, він все-таки полюбив православну віру, православну церкву. І все своє життя був віруючою людиною, де б не перебував він. Працював чи навчався, чи працював лікарем у різних районах бувшої імперії. Скрізь він любив працювати лікарем земським, лікарем, який допомагає найбіднішому народу. І працюючи в цих земських лікарнях, він робив великий подвиг сповідничества. Потім Господь привів його до прийняття сану, зразу священника, а потім і єпископа. І ось оце є великим подвигом. Пройшовши війну, він дуже багато оперував, здобув великий досвід, написав велику книгу «Гнойна хірургія», яка і сьогодні є актуальною серед хірургів. Тому, браті і сестри, і всьому цьому йому допомагав Бог. 11 років таборів сталінських. Це ж теж надзвичайно непроста ситуація, але він пройшов через це. І о диво нагороджений був сталінською премією за цей великий труд гнойної хірургії. Коли Сталіну піднесли показати, що кого нагороджують, він каже, а що це за поп? Ну, йому розказали, що це за поп, від кого це, ну пусть буде. І нагородив його сталінською премією. Тому, браті і сестри, це є приклад для... Взагалі, ви маєте такого святого тут в деканції, що навіть не усвідомлюєте до кінця, яка це велика людина, який великий сповідник православної віри. Він є прикладом для нас. Нам ніколи йти в церкву, ми зайняті своєю роботою, у нас огороди, які град потім поб'є і не принесе плоду, тому що ми без Бога їх вирощуємо, без Бога садимо, без Бога працюємо. Найголовніше, що в житті людини? Спасіння душі. А без церкви, без причастя, я дивуюся, що у вас нема причасників, що тут всі святі стоять. Сповідатися треба, особливо в такий день для вашого храму. Це є надзвичайно важливо для вас. Тут повинні 2/3 сьогодні причаститись були у день пам'яті цього великого святого. Браті і сестри, не розумієте ви? Не розумієте до кінця, що важливіше в нашому житті. А в нашому житті найважливіше – це Бог. Без Бога, казали наші діди і прадіди, ні до порога. І це є істина. Тому що те, що без Бога, воно лукаво. А те, що з Богом, воно під промислом Божим. Тому поклоняйтеся своєму святому. Розумійте, ходіть на служби. Не дивіться на те, що вам тут розказують про Православну церкву України. Так можуть розказувати тільки розкольники, які вони сьогодні є, і демонічно одержимі люди. Тому що церква, яка визнана, є правильною церквою. А церква, яка пішла в розкол, вона стає церквою неканонічною, стає церквою, яка єретична церква. Тому що вона підняла свою руку на Вселенського патріарха, який є першим у православ'ї, і відкидає його. Тому, браті і сестри, будьте мудрими. Ви, хто тут стоїть, є малі апостоли. Ви не повинні додому йти, опустивши голову, а зустрівши прихожан на ЗМП, розказувати їм. Ви малі апостоли, ви проповідники. Я не знаю. Від вас дуже багато залежить. Тому не соромтеся, будьте гідними свого святого, Воїна Ясенецького, який ніколи не соромився. Коли робив операції, він молився, всі там насміхалися з нього. А один каже, та я от скільки не оперірую, але душі ніколи не бачу. А він каже,
А я теж, знаєте, оперирую і розуму ніколи не бачив. Тобто, хіба це можна побачити? Це тільки душою можна відчути і бачити. Тому хай Бог вас всіх благословить. Я радий сьогодні, що перебуваю в вашому храмі. Ви закінчите його, все це так і відбувається, не буває зразу. Все з неба не падає, треба працю, треба працювати і буде все добре. Хай же Бог вас всіх благословить, Божа Матір покриває вас своїм омофором від всякого зла, а святитель Лука безперестанно молиться за вас, за ваших лікарів, за ваших дітей, за всіх, хто проживає в цьому селищі міського типу Диканська. Це великий і благодатний історичний край. Це козацький край. Якщо ми поглянемо в історію, чуть глибше, ми побачимо, скільки тут полягло людей в 20-ті роки за Україну, за її долю, за ето. Скільки їх було знищено, скільки їх було вивезено, що ми і не знаємо, де вони поділися, і де їхні могили. І ми будемо це пробачати. Треба продовжувати. Треба бути вірними своїй церкві, своїй землі, своїй державі, своїй Україні. Каже, Господь всім вам допомагає, бо у вас є взірець. От він вистояв до кінця. До кінця. Дай Бог всім здоров'я, свято вітаємо.